Доброго дня, 26 вересня. Зараз зніму відео про сорт, такий як груша платонівська. От, значить, тут вже практично від неї мало що залишилося. Остатки в технічній стиглості. Отака груша. Так, вже трошки осипається, вже тут багато, я вже познімав. Все, що падає, об'їдається слимаками. Зараз подивимося, яка вага. Зараз станом на 25 вересня продегустуємо грушу платонівська. Груша відноситься до маслянистих, на відміну від талгарської красуні. Зараз побачимо її смакові якості. Ось така м'якоть біла, сочна. Так. Дуже легко кусається і дуже солодка. Солодка ароматна груша. Немає кислинки. Сочна. Як я вже казав, масляниста. От і дуже високих смакових якостей. Ця груша, от, ну, бажано мати в колекцію. Так як саме на кінець вересня, жовтень, ну, смачнішої груші, напевно, і немає. Між талгаркою і платонівською, яка б красуня не була б смачна, хрумка. Я люблю саме такі груші, щоб хрумкі, сочні. Я все-таки вибрав би б от платонівську. Вона мені більш напоминає конференцію. Ну, хто смакував конференцію, той розуміє. Так що сажайте, платонівська от груша дуже смачна і заслуговує, щоб її посадити в саду.